На Виноградівщині небайдужі містяни за порадою та рекомендацією військовослужбовців розпочали виготовлення маскувальних сіток за новим методом. Це, можна сказати, це спільна ідея була з ветераном війни, українсько-російської війни, Анатолієм, який наголос ставив на те, що це дуже корисна і важлива річ у війні, маскувальні сітки, які нехватка в даний час, то плетуть на сітку ці маскувальні сітки, і вони не встигають в даний час це плести, і вони важчі чуть-чуть. Благодійники виготовляють маскувальні сітки за допомогою деревообробного станка та лазера. Війна триває, тому і потреба в маскувальних сітках нікуди не зникає. А людський ресурс має властивість закінчуватися. Це закупається матеріал спанбонд, який легкий, він не горить, а тліє. Це дуже важлива річ. І можна його нарізувати, розкроювати його лазером, і він стає таким, яким має бути для покриття військової техніки. Шивається і готова в нас виходить сіточка маскувальна. Після нанесення кольору, візерунку та спеціального орнаменту полотно необхідно зшити. І захисна сітка готова до використання. Виготовляти його потрібно розкривати його на лазерному станкові. На це лазерний станок має бути. Чим ширшого формату, тим ліпший, звісно. І це і потужний має бути. І після цього ще маються шивати ці матеріали на швейній машині по розміру, який вже потрібно по запросу по запиту військових, який розмір потрібен, по тому і виготовляється він. Він йде стандартом метровий, і потім він шивається на 4, на 5 метрів, на 6, в зависимості, що потрібно накривати. Пан Арнольд розповідає, лазерний станок вирізає 1 метр тканини близько 20 хвилин. Маскувальні сітки відіграють ключову роль у підвищенні безпеки та стратегічної переваги військовослужбовців. Це в нас на волонтерських умовах, ми за це не збираємо кошти, там за світло максимум там 1 гривня чи 2 за годину, І якщо матеріал – це по закупочній ціні матеріалу, ми це вирізаємо і відправляємо це вже на пошив, якщо це потрібно. І це вже окремо, хто на пошив, якщо хтось за це бере кошти, а може хтось і не візьме, якщо це волонтери. Роблять сітки не тільки новітнім способом, а й спеціальної тканини. Волонтери сподіваються, що їхня розробка стане актуальною та затребуваною серед військовослужбовців.